вдало підібрані на стіні годинники прикрасять інтер'єр будь-якого приміщення. А для дитячої спальні цей елемент особливо важливий. Він може прищепити з раннього дитинства позитивні якості характеру. Одним из важных элементов детской мебели являются часы, чтобы ребенок привыкал к часам, ну, умел разбираться в часах, соблюдал какой-то режим, порядок, допустим, проснулся, сделал уроки определенное время. Вибирати сучасний кварцевий годинник або віддати данину традиціями купити механічний – вирішувати вам. І у того, і в іншого варіанта є свої плюси і мінуси. Кварцеві годинники не треба заводити, вони більш простіші у користуванні і більш точні. Серед розмаїття настінних годинників з кварцевим механізмом ви обов'язково знайдете щонебудь цікаве. Але якщо ви хочете придбати настінні годинники преміум-класу, вони повинні бути механічними. До того ж, вони мають потенційно більший термін служби і в них не доводиться міняти батарейку. Варто додати, що деякі люди дуже погано переносять цокання кварцевих годин. Якщо ви побоїтеся, що це буде доставляти вашій дитині незручність, вибирайте годинник з плавним ходом секундної стрілки. Для виробництва інтер'єрних годинників використовується мінеральне і акрилове оргскло. Найміцніше серед них акрилове. Його майже неможливо розбити, але воно не дає такого блиску, як мінеральне. А так як для дітей одним з найважливіших показників спальні є безпека, то вибирайте саме акрилове. Зверніть увагу і на кольорну гаму. Не бійтесь яскравих кольорів. Дитячу спальню вони зроблять веселішою і яскравішою. Але не забувайте про загальну обстановку. Все повинно поєднуватись.